я й мої товариші пали жертвою жахливого злочину. Це був злочин, якого люди й природа допустилися на нас, і який і нас приневолив стати злочинцями супроти духа людства. І судилося нам пройти за життя пекло, яке кинуло нас поза межі людського болю, в країну божевілля і смерти. Тіні моїх товаришів являються мені уві сні й наяві. Бачу їх обличчя живих трупів. Бачу, як білі розпука кладе їм на очі й на мозок соняшний серпанок привидів і божевілля, і як вони з радісними окликами, з усміхом щастя, западаються в безодню небуття. І я лечу з ними в прірву. Я чудом остав між живими. Та все здається мені, що я, наче споза могили, дивлюся на вир життя, на дикий танок людських пристрастей і душевного озвіріння, і чую голос із того світу, і почуваю себе чужим, самітним, сиротою між людьми, з якими довелося мені жити тепер на вигнанню. Моя душа відривається від життя, як осінній пожовклий листок від дерева, і лине далеко, далеко до моїх товаришів. І з тихим шелестом зітханням стелиться по землі і шукає їхньої могили. Бо їм ніхто навіть могили не висипав. Тяжкі спільні терпіння з'єднали нерозривно наші душі, зробили нас братами. І в моїм серці плаче жаль і туга за ними. І згадую незабутнього товариша Василя Романишина. «Друже мій, і ти вже не живеш, твої кості біліють далеко серед синіх степів України. Осінній вітер б'є їх, холодний дощ умиває їх, роса вранці сльозами паде на них. Ні, я не можу, я не смію мовчати. І коли я мав силу, бодай у мільйонній частині, зобразити людським словом їхні страждання і збудити в душі людини одну теплу сльозу співчуття до них, то я сповнив супроти них обов'язок їхнього брата і свідка їхнього болю і смерти. І скинув із душі тяжкий камінь, який мене давив. Нехай моє скромне оповідання покладеться жалібним вінком квітів на їхню нікому не знану, Богом і людьми забуту могилу. Хай наші спільні муки падуть прокльоном на старий світ, який ще досі тоне в морі крови й нікчемності. Хай ясна ідея, що в цім оповіданні промінням блискає свинтарища і хаосу стихій, із безмежного болю і божевілля людей, розгориться полум'ям в душі молодого українського покоління і веде його все вище і вище на сонячний шлях волі й щастя великого українського народу і до вселюдського братерства й любові. І коли наша боротьба за волю така важка і крівава, то не падаймо ні на хвилину в темряву розпуки, бо через сльози й терпіння шлях веде до просвітління. Хто боровся з кутою тьмою, тому сонце, мрія мрій.